Сьогодні на території 49-ї гімназії екологічна акція. Тут висаджують декоративні рослини, туї, катальпи та канадські церсіси. У рамках міської екологічної програми другий рік поспіль за бюджетні кошти в нашому закладі висаджують дерева. Ці заходи не тільки покращують благоустрій нашого закладу, а й формують у учнів навички по догляду за зеленими насадженнями, виховують екологічну культуру учнів та сприяють чистому повітрю. Сьогодні стало зеленіше на території 184-го дитячого садка. Там посадили десяток туй. Зелені насадження регулюють тепловий режим, зменшують рівень міського шуму, а головне – покращують повітря. На сьогоднішній день коштом міського фонду охорони навколишнього природного середовища висаджено майже 1500 зелених насаджень. Цьогоріч висаджують переважно хвойні дерева та декоративні чагарники з пірею та жасмін. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.